Перший об'єкт, на який завітав міський голова Дніпра Борис Філатов – школа номер 118 з поглибленим вивченням іноземних мов. У закладі осучаснили спортзал, у ньому модернізована система вентиляції, обігріву і охолодження. Капітально відремонтували роздягальні і санвузли. Директорка закладу Інна Щербакова каже, усе це зробили майже за півроку. Раніше вікна були старі, підлога теж стара, все було пофарбовано. Стеля в нас текла, ну, а зараз от ми маємо такий чудовий зал. Діти ще не бачили, бо ми зараз знаходимося на карантині, але вони вже питали, приходили наші батьки, які вже бачили це, вони дуже задоволені. Відремонтовані дороги, оновлені тротуари і під'їзди. Так тепер навколо багатоповерхівки по вулиці Саранській. Місцеві кажуть, до ремонтів у комунальників не доходили руки десятиліттями. Тепер любо глянути. Проклали оці тротуари. Міська програма, яка Філатову ми вдячні, покрилися криші наші або дахи, покрилися правильно. Поремонтувалися під'їзди, стали вікна пластикові. Свіжістю дихає Амурський парк. У ньому пані Ірина постійно гуляє з маленьким онуком. Жінка каже, територія змінилася на краще. Єдине місце культурне, куди можна піти. Убран, з утра до вечора персонал заботиться, от бачите, красять. Убирають, все, порядок наводять постійно. Во время карантину тут ми не заходили сюди, все було обнесено, ні один атракціон не працював. Ну, от зараз вже доступ розрішений, ми з дітками гуляємо тут. Відремонтована і 56-та школа. Директорка Ольга Рябошапко зазначає, за останні 30 років навчальний заклад не знав жодного оновлення. Тільки нещодавно на школу звернули увагу. Як результат, на вулиці новий спортивний майданчик, а класи з ремонтом. Ми отримали капітальний ремонт даху, капітальний ремонт фасаду внутрі сторони з заміною вікон і облаштування спортивного майданчику, який зараз став центром культури, здоров'я, спорту нашого мікрорайону. У Дніпрі не буде депресивних районів. Це пообіцяв Борис Філатов, підсумовуючи інспектування ремонтних робіт в АНД-районі. Сьогодні ми поїздили по АНД-району. Ви самі могли убедитися лично в тому, що в деяких локаціях, як говорили місцеві жителі, там, куди не з'явилася рука комунальщика по 50 років, наконець ми зайшли і наводимо порядок. За словами мера, ремонтні роботи триватимуть і в інших спальних районах Дніпра. Всі їх фінансують коштом міського бюджету. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».